коли ми говоримо про деофшоризацію і вимагаємо від бізнесу структурувати свій бізнес згідно українського законодавства на нашому правовому полі, це трошки некоректно, тому що їм вигідніше там, в них є більше там можливості підписувати акціонерні угоди, формувати свої стосунки, і вони приймають рішення, як їм співіснувати і здійснювати ті чи інші бізнес-процеси, як ви сказали, переважно в країнах з англійським правом. Тому я був ініціатором і говорив, що реформа корпоративного управління товариств з обмеженою відповідальністю, вона вже потрібна дуже давно. І ми напрацювали цей законопроект, 4666, він зареєстрований в стінах українського парламенту. Дійсно, всі члени комітету долучилися до його співавторства. І комітет рекомендує вже парламенту, вже є рішення нашого комітету прийняти його в першому читанні за основу. Закон базовий, великий, складається з 7 глав, 57 статей. Дуже багато в ньому таких новел, яких не було раніше в українському законодавстві. Перше, це вводиться коротенько, там 10 основних назву. Це вводиться диспозитивність регулювання відносин між учасниками. Це дасть можливість і міжнародним інвесторам, міжнародним компаніям структурувати ведення свого бізнесу в Україні згідно українського законодавства. Вводимо ми відомі на весь світ корпоративні договори, які є у всіх цих країнах, які ви називаєте інвесторами української економіки. Наші акціонери зможуть між собою підписувати акціонерні угоди, в яких вони будуть по закону передбачати всі умови, які можуть настати в майбутньому для їхнього цього спільного бізнесу. Також велика глава приділяється усуненню можливості блокування діяльності та рейдерським захопленням товариств. Для міноритарних акціонерів теж є дуже приємні новели, які зобов'язують виплачувати дивіденди. Максимальний термін, який необхідний для виплати дивідендів, це підвищує захист міноритарних акціонерів. Тому що раніше була така практика, захищали всі тільки мажоритарних акціонерів. В світі, в Європі, зокрема, велика увага приділяється якраз з боку держави міноритарним акціонерам. Вводиться інститут суттєвих правочинів та правочинів з зацікавленістю. Що це значить? Менеджмент товариства не може працювати, наносячи збитки підприємству, яке він очолює і отримує зарплату, а інвестори і власники можуть тільки за цим пасивно спостерігати. Дуже багато в законопроєкті приділяється уваги цьому питанню. Ви знаєте, що в цілому світі, коли люди створюють підприємство, вони вже можуть домовитися, як вони будуть з нього виходити. В нас в законодавстві це питання не врегульовано, і інститут виключення учасника з товариства тільки в судовому порядку, він теж передбачений в цьому законі. Люди повинні знати, що коли вони інвестують гроші в якийсь свій стартап чи бізнес-проект, вони на будь-якій стадії прописують на початку створення цього підприємства, можуть вийти з цього бізнесу і можуть продати свої акції. Також велика така новела, яку ми вже напрацювали на державних підприємствах, це наглядові ради. В законі визначається їхній статус, роль, і дається можливість створювати наглядові ради в товариствах з обмеженою відповідальністю. Великий блок, який був неврегульований, в підприємств часто в товариств з обмеженою відповідальністю виникали майнові вимоги. І ми зараз в законопроєкті теж впровадили принцип конвертації майнових вимог у частку в статутному капіталі цих товариств. Саме основне, що я вважаю, якщо цей закон буде прийнятий, я в цьому переконаний, і я
впевнений в тому, що до другого читання він не буде видозмінений, не буде вихолощений, не пропадуть з нього самі основні ті речі, які ми хочемо з вами всі зробити. І тому це буде дуже серйозним поштовхом і для інвестицій, це буде дуже серйозним поштовхом для того, що українське законодавство, воно буде вже відповідати європейським стандартам.